В середу, 21 липня, на Тятівщині в селі Солотвино та Нижня Апша двом навчальним закладам вручили окуляри віртуальної реальності. Тепер учні зможуть побачити глибини океану, пустелі та навіть як працює людське серце зсередини. Це стало можливим завдяки транскордонному проєкту Virtual Lab. Цим навчальним закладам були передані 40 пар окулярів. Ми реалізовуємо проєкт «Віртуальна реальність єднає Карпати, інтерактивні шкільні лабораторії». Чи ми інші реалізовуємо проєкт «Реалітата віртуала каре у місті Карпатці»? Власне, з результатами, з частиною результатів цього проєкту ми вас хочемо сьогодні познайомити і все показати. У вигляді результатів цього проєкту времо себе бачимо декуно штурця. І від того нам дуже приємно, що сьогодні тут зібралися ті люди, які зрештою зможуть впливати і використовувати цей досвід в майбутньому. На заході були присутні менеджери проєкту з України та Румунії, представники регіональної влади обох країн та директори шкіл. Тут вперше в Україні застосовують такого роду технології для введення в шкільну програму на постійній основі. На даному заході сьогодні ми представляємо дві віртуальні лабораторії, які були відкриті у двох пілотних школах нашого проєкту. Це Солотвинський ліцей-інтернат з румунською мовою навчання, а також Нижньоапшанський ліцей Апша, який ми побачимо згодом. Обладнання віртуальної реальності було закуплено в рамках проєкту, і також воно буде, саме навчання з цієї віртуальної реальності і обладнання буде впроваджено взагалі в шкільну програму і так і в позашкільну програму. Це ми вважаємо, що це дуже актуально і дуже важливо на сьогоднішній день, адже ми розуміємо, що сучасний світ диктує нам свої умови, і освіта – це одна з перших сфер, які мають реагувати на такі умови, так? Адже саме інформатизація освіти, використання сучасних інтерактивних технологій, воно є в пріоритеті. Всі присутні випробували на собі гаджет. Спочатку гості заходу прокаталися над каньйоном, потім занурилися в океан, а на кінець зустрілися з білою акулою. Загалом близько 600 роликів передбачені програмним забезпеченням. Окуляри будуть використовуватися переважно на уроках біології, географії та фізики. Впроваджувати його в освітній процес – це не так легко, як здається, оскільки треба дуже багато знати, як використовувати цю технологію, як впроваджувати її в освіту і як не просто один раз в рік нею користуватися, а на постійній основі кожен місяць. Найбільше це природничі науки, це географія, біологія, хімія, фізика, тобто воно більше предназначено для таких предметів, оскільки, наприклад, для біології дуже є багато цікавих уроків, тому що до цих окуляр віртуальної реальності йде спеціальне програмне забезпечення, яке дозволяє вчителю повністю контролювати процес навчання, і саме багато уроків, де вони можуть вивчити будову різних органів, так, людського тіла, побачити їх зсередини. Це буде дуже цікаво. Я думаю, що учні будуть в захваті від таких технологій. На прес-конференції слово було надано представникам обох країн. Гості з Румунії подякували за запрошення та сказали декілька слів щодо співпраці з Україною надалі. Я відвідав 3 роки тому цей ліцей, я можу сьогодні порівняти стан, в якому тоді знаходився він, і зараз, яким він став, незалежно від того, в якій якості ми тут були. Як просто гості чи запрошені, чи ті, хто приймав участь у вирішенні якихось задач, які були поставлені тоді ще. Той стрибок, який ми можемо спостерігати з того часу і до сьогодні, просто чудовий. Я би хотів привітати керівництво школи, району і області і всіх тих, хто причетний до цього, за ту можливість, яку надали учням вчителі навчатися рідною мовою в цьому закладі. Це дуже великий крок. Вже з 1 вересня учні обох пілотних шкіл Солотвинський ліцей-інтернат з румунською мовою навчання та Нижньоапшанський опорний ЗОШ зможуть використовувати нові предмети для навчання. Також, як повідомляють організатори, за досвідом цих закладів буде розглядатися проєкт запровадження у всі заклади області окуляри віртуальної реальності.